Свободу! Сябри, я вас вітаю. Ми починаємо акцію підтримки наших політичних зневолених. Свободу політзневолених! Свободу! Свободу політв'язням Білорусі! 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 Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Верим! Можем! Переможем! Верим! Можем! Переможем! Віримо, можемо, переможемо! Віримо, можемо, переможемо! Кому лука батька? Кому хуйло дядька? Лукашенко в автозак, Лукашенко в автозак, бабу Лиду в автозак, бабу Лиду в автозак, автозаки в автозак, автозаки в автозак, Лукашенко в автозак, Лукашенко в автозак, маршевальку в автозак, и Федручки в автозак, и Балабу в автозак, Карпенкова в автозак. свободу політзневоленим Білорусі! Свободу! Миколаю Статкевичу, Сергію Тихановському, лідерам білоруського протесту, світить до 15 год зневолення за те, що вони хотіли бачити Білорусь вольною і незалежною. Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Белорусам свободу! Долой Луку, урода! Белорусам свободу! Долой Луку, урода! Белорусам свобода! Долой Луку, урода! Белорусам свобода! Долой Луку, урода! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Слава Україні! Героям слава! Разом і назавжди! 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 Уходи! Уходи! Крыса! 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 Лукашенко террорист! Лукашенко террорист! Лукашенко террорист! Лукашенко террорист! Лукашенко террорист! Лукашенко забойца! Лукашенко забойца! Лукашенко забойца! Лукашенко забойца! Лукашенко забойца! Шановные сябры, маленькая объява. К нам во Львов приехал Вячеслав Симщик, лидер руха за солидарность и свобода. Он хочет сказать несколько слов белорусам Львова. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Шановні сябри, по-перше, велике дякую за те, що во Львові відбуваються ці щотижневі акції. Я маю великий гонор передати вам самые лепшие слова и привітання. Я от белорусов Киева,
і від білорусів Варшави, які щотижнево так само виходять, бо це наша огульна боротьба за прави і свободи білоруського народу. І тільки разом ми можемо допомогти тим людям, які змагаються в Білорусі в вельми тяжких умовах. Я думаю, що ми всі тут однакові. Я думаю, кожному з вас тяжко чути новини від знайомих, бо в Білорусі сьогодні відбувається гуманітарна катастрофа. І я прилетів в Київ з цією простою метою. Поспробую зробити все, що від мене тільки залежить, по 3 керунках. Это забитые лукашенковскими карниками люди. И на великий жаль, я не думаю, что у меня отрымается вырвать именами белорусских героев с этого ГБшного небытия. Бо вы все чудовно разумеете, что лукашистско-путинская банда забила уже достаточно много людей. На великий жаль, сегодня мы ведаем имена только 16 человек. По другому керунку, там так само вельми ганебно, потому что вы ведаете, что розница поміж офіційною кількістю політв'язнів і кількістю білорусів, які сьогодні з'являються політв'язнями і знаходяться в жахливих умовах, в тюрмах, у нас розниця на порядок. І так не повинно бути. Ці імена ми мусимо разом вирвати з небиття, в яке заганяє гиб'є Лукашенки цих людей. Третій накерунок – это катаванне. Потому что, на великий жаль, в турмах сегодня катаванне практично есть умовами утримания. Вельми сподіваюсь, что копить силов поменять ту решительность, яку вы бачите в СМИ по этих 2 окошних накерунках, бо это життя, здоров'я, льоси людей, а мы с вами. Беларусь – это зовсім не та банда, яка керує сьогодні нашим народом. Що єдина оборона Білорусі – це люди Білорусі. Бо це такі ж люди, як ви. І люди мусять бути міцніше нелюдьми. В Києві минулую неділю відбувався марш пам'яті героя Білорусі Вітальда Шурка. І там, коли виступала старшиня Руха солидарности разом Олена Толстая на митингу. И она сказала, что 22 соковика 2019 года и она разом с Витальдом брала землю с горы Гедомина, там, где был похован и Костусь Калиновский, и Зигмунд Сираковский, и все остальные повстанцы Костуся Калиновского. Вы пам'ятаєте той суд? В той час, коли над Беларусью нависла знову навала всходняя, сама гора Гедемина открылася, и первым вышел Костусь Калиновский. И 22 соковика, на той страшный день, коли оккупанты снішали керівника повстання, белорусам была раздадена земля с его могилой. И Витальд Шурак повез эту землю себе на Литшину. Вот там ставил крыжи своих попередников для того, как смешать землю на этих могилах неведомых героев до этого часу. Землей керівника повстання. А Олена Толстая повезла эту землю сюда во Львов. Потому что 8 вересня 2019 года на Личигівському цвинтарі, а там похованы так само наши герои. Там есть помник керівнику повстання Витебской земли Шидловского. Там далее могилы повстанцев Костуся Калиновского. И земля с Вильни была смешанная с Львовской землей. Потому что мы стоим вокруг одного и того же города. Это город ясный и зрозумелый. Это российский империализм. И заповедь Костуся Калиновского вам ще треба буде виконати, і це колись буде. Я вельми прошу вас, об тим же, об чим я просив білорусів Києва, коли перший раз виступав на Майдані Незалежності, це було 2 тижні тому назад. Я казав і про білоруського героя Вітальда Шурка, і, дякую Богу, акції в Києві були вельми нормальні.
яны былі людскія, і Украіна могла побачыць, што Беларусь і сёння мае сваіх герояў. 13 ліпеня будзе гадавіна гібелі Міколы Іліны. Гэта герой Украіны. Гэта герой Беларусі. Гэта грамадзянін Эстоніі. Калі была плошча Касця Каліновскага ў 2006 годзе, апошнія мои вспомины об этой площади, это как раз Микола Ильин, який лежал. Площадь Калиновская — это центральная площадь города Минска, якая была людьми переименована. Площадь Косця Калиновского уже в далеком 2006 году. И как раз в опошний день, когда мы еще стояли, а мы обороняли площадь Косця Калиновского только одним, что есть у белорусского народа — людьми, своими телами. И опошнее, что я памятаю про эту площадь, так лежит Микола Ильин, якому разбили голову. Потому что твоя банда, якая керует Беларусь, она звериная. И они не дозволяли сделать простую речь. И они не дозволяли поставить на этой площади аніводные прибиральни. И вот в опошнюю спробу привести к этой прибиральне 23 соковика 96 года спецназовцы просто размолотили голову Миколу Іліна. И он уехал сюда, в Украину. Удельничал еще в первой кампании протяг площади Косця Калиновского. И поехал по квоте, який дал эстонский уряд белорусским студентам, які змагалися за правы и свободы белорусского народа. И все у него было добре в Эстонии. И он отримал громадянство, и он зробил себе фирму, а еще он приехал в Украину, и он не хотел забивать. Тому он стал медбратом. И летость 13 липня 2020 года абсолютно подло его забили на Донбассе, потому что он шел просто за телом морпеха по домовленности с орками. И в вынику забили и Миколу Іліна. И он заповел, покинул заповед, как его прах был развеян над тремя краинами: Эстонией, Беларусью и Украиной. И это было сделано. И нам вот сегодня, коли в Беларуси сапраўды эта банда спробует подавить опошние уже порешки воли белорусского народа, треба разуметь, что это практично нелюди, які пригнетают наш народ. И супростоять нелюдям могут только люди. Тому я прошу, как в этот день во Львове была замовлена имша в память героя Беларуси, героя Украины, громадянина Эстонии Миколы Іліна. Вы же разумеете, что человек 2006 года не имел возможность вернуться до себя на батьківщину. Это по-человечески страшно, так не повинно быть. И просил бы так, кто может, прийти на эту имшу. Есть еще одна просьба. Рух солидарности разом во Львове традиционно проводил, начиная с 2011 года, несколько акций в год. Начинали мы 8 вересня 2011 года, ровно 10 годов тому назад. Тогда такая великая делегация Руха солидарности разом приехала с Беларуси. Тут было шмат акций во Львове. Починалось все снова с Лисигівського цвинтара. Я звертаю увагу на то, что в этой делегации был Олесь Пушкин. Это один из тех политвязней сегодняшних репрессий, которого по прозвищу повинны ведать. Тому вельми великая просьба поглядеть в интернете, як это нами робилося в этой акции 8 вересня, День белорусской войсковой славы, и 27 листопада, День героев, День Слуцкого повстания. И оно завсёды отзначалося во Львове нашими высылками все опошние 10 годов. И 8 вересня будет такой юбилей. Я думаю, что зараз вы разумеете самое главное, что нельзя допускать, что вот эти люди, Лукашенко,
керівники силових структур, которых ви ведаєте, люди, які їм підпорядкуються, далі протягували забивати і мордувати Білорусі. Завсюди, коли ми проводили акції во Львові, их подтримливали просто и львовяне. Я вельми сподіваюсь, что сёлета, в зв'язку з тим, что теперь белорусы во Львове шмат этой акции отрымают такой розголос, что их немагчыма будет замолчать. У нас с вами есть один только обовязок перед белорусским народом. И мы повинны быть солидарными с Беларусью и с белорусами. И показать это можно только в одном, что мы моцный народ, что у нас есть своя история, что у нас есть свои герои. Это все правда. И коли мы выстоим, коли мы підтримаємо тих людей, які сьогодні щоденно змагаються за Білорусь, то буде виконана головна мета і Костуся Калиновского, и Витальда Ашурка, и Миколы Ильина, и десятков тысяч інших белорусских националистов, которые отдавали свое життя поколение за поколением, только для одного, как Беларусь была вольной, демократичной, заможной краиной. И, шановные мои, верьте в Беларусь, верьте в белорусский народ, верьте в себе, бо вы варты того, как Беларусь была такой, як мы все хочем, а хочем мы одного. Тому живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Дякую велике! Живе Беларусь! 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 Сябры, я бы хотела взять хвилинку і розповісти, чому сьогоднішня акція особисто для мене носить вельми важливий характер. Ви ведаєте, що я з'являюсь одною з активісткою кампанії Миколи Статкевича «Народная громада». Лидер моей команды уже больше за год находится за кратами. Миколай Статкевич разом з сябрами по коаліції. Не забывайте их, такими як Європейська Білорусь, БХД, Молодий фронт, Рух Солідарності разом. І з лютого місяця країни для життя у вигляді лідера опозиції Сергія Тихановського об'єднаними силами скористалися можливістю для білорусів і дали їм можливість побачити, які вибори насамрэч у Білорусі відбуваються. Ви ведаєте, що яны були сфальсифіковані. Лідери опозиції задовго до початку так званих виборів были вероломно скрадены з вулиць. Сергій Тихановський був спровокований у Гродно. Йому світить до 15 років зняволення. Миколая Статкевича викрали з приватного авто. Лідерів опозиції Європейської Білорусі по одному крали, кого з хати, кого з дому. Нашого сябра Миколу Дідка моцно збили, коли викрадали з конспіративної хати. Усі гэты люди – герої Білорусі. Герої, які не здалися, ви бачили їх під час суду. Микола Статкевич відчинив судові посідження, які у Білорусі називаються судилищами. Гаслом «Живе Білорусь!» Живе! Сергій Тихановський посміявся за закрите посідження. І воно соромне. Їх воля – наша воля. І сьогоднішня акція – це акція незгодних, які роблять усе можливе, як політичні зняволені не були у Білорусі політичними зняволеними, а були людьми, лідерами, які чують народ
і ведуть народ по демократичному шляху, а не по шляху диктатури і путінізму. Свободу політичним зневоленим! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Ми закликаємо українців, підтримайте народ Білорусі. Ми змагаємося у своїй волі уже більш за год. Ми моцна нація, але у нашій країні панує диктатура. Диктатура, яка фінансується хуйлом. Інші країни диктатурою, яка не ведає, що таке воля і свобода. Ми закликаємо братів українців підтримати білорусів, тому що ми, як і ви, хочемо бути вольними і незалежними. Ми мирна нація. Ми не хочемо представляти погрозу усій Європі. Ми просимо підтримати вас. Живе Білорусь! Живе! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україно! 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 Путін! Лукашенко! Вавтозак! Лукашенко! Вавтозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Ці забудемо ми про загинутих у Білорусі! Нет! Ці забудемо ми катування! Нет! Ці забудемо ми здеки! Нет! Ці пробачимо ми біженців, які вимушені були виїхати за межу своєї родини! Нет! Ми ніколи гэтага не пробачимо, пам'ять жива. І ми просимо країни, які можуть впливати на ситуацію у Білорусі, не чекайте тригерів. Давайте наймацніші санкції, каб скончити гэты гвалт у нашій країні. Живе Білорусь! Живе! Можем! Переможем! Вірим! Можем! Переможем! Вірим! Можем! Переможем! Можем! Переможем! Можем! Переможем! Можем! Переможем! Можем! Переможем! Ми за Білорусь. Нормально. Чудово, дякую. Беларусь в Европу! Лукашенко в жопу! Білорусь в Європу! Лукашенко в жопу! Беларусь в Европу! Лукашенко в жопу! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Бабу Ліду в автозак! Бабу Лиду в автозак! Карпенкова в автозак! Карпенкова в автозак! А Караєв чорт! А Караев черт! Караєв чорт! Караев черт! Караєв чорт! Караев черт! Кубракова в автозак! Кубракова в автозак! И Макея в автозак! І Макеєв в автозак! Автозаки в автозак! Автозаки в автозак! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! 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 Я закликаю жихарів Львова, білорусів, наступні свої акції присвятити усім неповнолітнім, які знаходяться зараз за кратами. Присвятити їх захворівшим, яким не надається медична допомога. У нас є онкохворі, до яких не допускають медиків. У нас є люди, у яких зникає зор, і вони так само не можуть пройти медогляд. Наші дітки почали своє життя припиняти самогубством. Ми бачимо страшні кадри з суду, де Степан Латипов спробує так само самогубством скончити своє життя. Усього це виник катувань, усього це виник погроз. Тільки згуртованою супольністю ми можемо посилити тиск санкційний
дзеля таго, каб прыпыніць гэты гвалт у Беларусі. Беларусы годныя, беларусы шчырыя, беларусы нацыя. Пакуль жывуць беларусы, жыве Беларусь! Живе! Свабоду ўсім вольным народам! Свободу всем вольным народам! Уходи! Уходи! Ух. Уходи! Крыс! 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 Я хотел бы попросить вас поддержать того человека, моей жены из города Новогорода, который идеальный человек, как снимать национальный флаг. Это не первый раз, когда он получает сутки, и в этот раз ему дали по полной 30 суток. И хотел бы предложить прокричать такое: Виктор Мацкевич, отважный герой, диаспора Львова гордится тобой. Ну что, сможем? Конечно. Можна беларускай, зараз зробім пераклад. Ганарыцца не будет. Ганарыцца тобой. А можно попробовать по-белорусски? Давайте и так попробуем. Значит, Виктор Мацкевич, отважный герой, диаспора Львова гордится тобой. А потом по-белорусски. Поехали! Давайте вы по одной строчке кажете, и ідзе паўтор, і так запамятаеце хутка. Давайте я прокричу: Виктор Мацкевич, отважный герой, а вы диаспора Львова гордится тобой. О, супер. Ганарыцца тобой. Ладно, давайте по-белорусски. Спочатку так, потім так. Спочатку російською, потім білоруською. Давайте по-русски сначала. Виктор Мацкевич, отважный герой. Диаспора Львова гордится тобой! Пробуем по-белорусски. Да? Виктор Мацкевич, отважный герой. Діаспора Львову ганарыцца тобой. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Привітання Віктору Мацкевичу! Привітання Віктору Мацкевичу. Дякую всім. Кого любит? Люблю Білорусь! Кто заем? Кого любит? Люблю Білорусь! Кто заем? Кого любит? Люблю Білорусь! Кто заем? Кастусь Каліновскі. Сябры, сёння таксама ладзяць акцыі ў Варшаве, у Польшчы і ў Літве. Вы можете перадаць ім вітанне, і такім чынам мы зробім абмен паміж нашымі дыяспорамі Літвы, Польшчы і Украіны. Вітаем Польшчу! Витаем! Вітаем Літву! Витаем! Сябры, мы перадаем вам вітанне, дзякуй, што праводзім акцыі салідарнасці. І таксама я хацела бы звярнуцца да ўсіх беларусаў замежжа, хто зараз знаходзіцца на волі. Не апускайце рукі. Людзі, якія знаходзяцца за кратамі, у нас вераць. Мы не можам пасылацца на тое, што ў нас няма часу або жадання. Яны чакаюць ад нас шчырых крокаў. Выходзім як можна больш і як можна часцей і заклікаем да тэрміновых неадкладных санкцый. Верим, можем, переможем. Верым, можам, пераможам. Верим, можем, Пераможам. верим, можем, переможем. Верим, можем, переможем. Верим, можем, переможем. Давайте. А можна погоню? Ой, крутейший. Шагой круче. Молі, лепший. Якой доль. Земли, волі. Хлеба, солі.
Свой, тутейший. Чого хочеш? Долі лепший. Який тут? Хто ти геть? Свой, тутейший. Чого хочеш? Долі лепший. Якої долі? Хліба, солі. Чого болі? Землі, волі. Де народився? Своєї вёски. Де хрестився? При дорожці. Цим освєтом. Кров'ю, потом. Ким бить хочеш? Не быть скотом. Ким бить хочеш? Не быть скотом. Ким бить хочеш? Не быть скотом. Одне питання. Це народ з Білорусі чи місцеві? Ні, це все громадяни Республіки Білорусь. Білорусі. Дякуй, вольна Україна! Хороші ви люди білорусі. Дякую. Так, хороші, але ви дуже м'які. Дякуй, вольна Україна! Ми толерантні, ніхто нас підводить. Але у нас поруч знаходяться брати Сапрādні, які показують, як необхідно робити. Тому ви не зірайте останнього часу, ми крок за кроком за вами йдемо. Живи Ми Білорусь! вельми правильно. Живи Білорусь! У вас нема лідерів опозиції. Тихановська нас заслабила. Білорусь! Лідера опозиції не будете, я не льюся не у тюрмах. І ми зараз рівно за їх стоїмо. Я розумію, я співчуваю вам, я за вас. Ну, у нас, якби так, цього послабі війська проти народу, він би отримав відповідь. Таке було на Майдані. Ну, Наші так, війська нам зрадили, вони не за народ. Ну, значить, погано. Ну, я не можу. У нас би не того було. силовики, а слабовики. Ну, слабаки. У нас, було в нас на Майдані. Так, це в Україні мужики. Так, мужики, так. У нас би, я так надивився, думаю, у нас би відповідку отримали зразу. Ми б то не простили. Нас би зразу розбили б ці У райони. нас говнюки у погонах, які зрадили своєму народу. Слухайте, добре, та як ви війну воювали проти німців? Партизанський той рух, то все таке. Як то було? Ну, А чому? ви що, не бачите? Так, якщо ви воювали проти німців, повинні були тут організовані. Розумієте? Партизани працюють, Ну, може, дай Бог, я тільки на вашій Працюють. стороні. Я тільки на вашій Працюють. стороні. просто не висвітляється поки. Так. Ну, ви навіть по-білоруськи говорите. Вже податко спустили потяги, так що все добре. А, Я, звісно ж, білоруська. Ну, слухайте, я працював в Білорусі, з білорусами працював в Сибір. Працював. Хороші люди, хороші. Ну, я їм поговорив те, що вам говорив. Але Ну, я ви вам м'які. відкрию таємницю, я ще народилася в Україні, тому я ще попалюю до Москви в Україні. А школа яку закінчили? Білоруську? чи- Білоруську. Білоруську. Знаєте, що є білоруські школи? Ну, яна російськомовна була, але білоруська мова і українська я не ж тут живу, розумієте? Це ж не ви. Ну, бо я був багато разів в Мінську, але я там білоруської мови практично не чув. Ні, ми всі вольно розмовляємо білоруською мовою, ну, літерально, ви бачите, білоруськомовне є. Ну, я знаю, то можна підготувати, розумієте? Ну, ви ж бачите, всі розтяжки, вони білоруськомовні. А я ще й українською іноді підтикую, тому нормально. Мене не треба заставляти щось вчити, коли в мене в серці це живе. Я все роблю самостійно. Ну, добре, то мені приємно, що ви Так. так. Так що Що у вас я народилася в Бандерівському Тернополі. Можете собі уявити? Ага, навіть так. Але і Львів дуже, ну, він же ж поруч. Я знаю, Тому можете собі уявити, яка в мене доля. Я завжди кажу, я толерантна білорусочка, яка підносить п'яток. Ясно. Ну що, я думаю, що все-таки якось переможете ви Лукашенка. Все буде добре. Нам потрібен час. Вас, умовно кажучи, гэта будавалі толькі, ну, умовно кажучи, при часах Януковича ён не паспеў пабудаваць вось гэту дыктатуру. Ми не дали просто, розумієте? Не дали. Так. А у нас 26 год гэта будавали. Ми забагато йому дали Вон, часу. бачите, пригожий мужчина, Фрідом Миколай Статкевич. Ага. Ён адсядзеў 8 год тады і зараз уже 9 сидзіць. Лідар апозіцыі. Один з перших, кого забрали. Спочатку забрали Тихановского, потім забрали Миколая Статкевича. Яны меркавалі, што таким чином яны ў апозіцыі, ну, головы поотбирают, і мы нічого не зробимо. Але ж дупу подпалили 9-го, і год уже стоїть. Так, потроху партизанім, гэта ж не на картинку робиться, зразумеется. Наша ж мета головная... Живи Білорусь! Там-то яны розуміють. Живи Білорусь! Нам картинки в Білорусі не потрібні. Нам головне, ви бачите, як палає дупа у Синепалова?
як він біситься від санкцій. Ми на зовнішній арені працюємо з санкціями. Ми не можемо закликати людей до ніяких радикальних дій. А ось унутрі, як вони самі відчувають, це не робиться судом. Повірте мені. Та дай Бог. Я зацікавлений в тому, що була незалежна Білорусі і незалежна Україна. Мені дуже не хочеться, щоб Білорусь влилася в Росію. Звісно, ні. Ми автоматично стаємо країною Для агресора. того гірше, так. Ні. Для того гірше буде Україна, якщо ви об'єднаєте. Ні. Ми повинні, я кажу, мені дві межі. Розумієте? Одна там, а друга тут. І я перша, хто зацікавлений, щоб межа була під обороною. Мы вместе! Нас много! Давай, перемога! Ми разом! Нас много! За нами Добре, нас будемо підтримувати морально, поки що морально підтримуємо. Можливо, якщо прийдеться матеріально. У нас є такі люди, що можуть воювати за Білорусь. Це так само, як білоруси воювали за Україну. Сьогодні осколочних 2 ранення отримав білоруський військовий На Донбасі, так? на Донбасі. Один осколок в голову, другий в тіло попав. З голови достали, в тіло невідомо, чи достануть. Якщо в лікарні це лікарня Мечникова, там в Дніпрі. Я не знаю, де Ну там він. то є там зразу найближче вона, такий Риженко, головний лікар, наступає. Ну я просто часто про те, виступає. що наші також дупи випалюють москалям. Так що шпарки народ. За останній рік дуже відновилася історична пам'ять і в білорусах, і в українців. Коли ми в Литві була одна держава, Литва, Білорусь, Україна була одна держава. Не було розподілу, що ти українець, і білорусь, це була єдина. В мене коріння і білоруський, і український, москальський приймає. Тому я не поділяю себе, що я українка, я білоруська. Я білорусько-українського походження. Я і така, і така. наша возьме! Наша возьме! Тому все буде потрошки. Добре, дякую вам за У нас інформацію. у вас яка по рахунку революція була, а у нас другая. Так що вчимося, трошки У вчимося. нас 2 майдани було, і тепер же президенти бояться. Бояться цього. Ми вчора літерально на білоруських каналах розповідали, як українських депутатів у смітник садять. Ми сказали, що з наступними буде те ж Було саме. таке. То, що ми знесемо цей режим, ми вже не сумніваємося. Все, настільки душиться. Ми, нехай це мирний шлях, довгий шлях, але ми робимо це. Ніхто не припиняється. Наступні, хто прийдуть, ось я їм щиро кажу, я їм не заздрощу, тому що це буде не просто смішно. Не просто. Дайте розбомбити ось цей стовп забетонований. Там усе рухне, з нуля, коли почнемо будувати, там і у хвост, і у криво буде. Тому ми вчимося. Потрошку. Тому набирайтеся віри і терпіння, як Ми вас особливо Західний регіон України, Львів, тільки підтримуємо вас. Дякую. Я за Східний нас не скажу, у нас теж проблеми там російськомовних багато. ви знаєте, А що в Західний мене регіон це практично україномовний, і він взагалі такий бойовий. я вам розумієте? скажу, що в мене з Харкова величезна кількість друзів. Вони чудові, вони чарівні, вони всі спілкуються українською, вони знають москальською, але це їх плюс, бонус. Тому я кажу, нікому ще лишня ще одна мова не заважала. Це наше досягнення, що ми стільки мов знаємо. Вони чудові українці розуміють білорусів. Це чий бонус? Москалю, скажіть білоруською що-небудь, у нього мозк ламається. Я не знаю, розумієте, бо я я пам'ятаю, я тут у Львові жив, коли я ходив до школи, то половина Львова було російськомовна, наполовину був російськомовний. Після війни приїхали тут встановлювати радянську владу, туди-сюди. Він був наполовину, зараз, здається, скрізь українською. А тоді так наполовину було чути російську, українську. Ну ті росіяни, я малий, десь років 10-12. І ніхто з них не говорив, ніхто не вмів Тому говорити що вони українською. ординці. Це ми славяні, ну ми нормальні, адекватні з правом жили. Я кажу, білоруси трохи головою туди в історію. Ми, коли нас ділили Речь Посполиту, мабуть, звідається, да, три поділи Речі Посполитої, поміняли магдебурзьке право на рекрутство. Ось і все. Хто нам росіянці вороги? Історична пам'ять вона живая. Зараз білоруси почали гортати свою історію, офігівати від того, що відбувалося, і все, і приїхали. Що ви думаєте, ми тільки тут ведемо свою приватну історію? Ні, там так само ведуть. Розумієте, у Львові для вас є найкращий ґрунт для того, щоб тут вас розуміють, вас сприймають.
Я щиро кажу, я коли розмовляю з українцями білоруською мовою, ніяких проблем. Мені навіть поліції не потрібно, що я в Україні народилась. Я тільки коли державні установи приходжу, то там вже я щоб за свою, знаєте, щоб не було проблем деяких. Ну, немає проблем насправді. І плюс показує білорусам, ось вона вольна країна, ми можемо так жити. Трошки тиску, і, будь ласка, ніяких поліцаїв на вулиці з дубинками, з дубиналом. Ты не боишься детей на улице выпустить, ты не боишься в храму сходить. Ты вольно едешь по дорогах, тебя никто не тормозит просто кожний кілометр. Ці всі весь народ, вони всі зараз у Львові живуть. Ні, ну це є, які приїхали з Києва, але всі в Україні. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Так що ми не за двоїх, насамреч. Кожен білорус і живе Білорусь, і слава Україні. Подвоєна сила. І я сказала, я буду по москалям палити і за Білорусь, і за Україну. Вони мені відкажуть за кожного гражданина, там і там. Слава нації! Я ввогуле пропоную москалям. Ну, навошта ви собі так удовлетворяєте життя? Поділіться на регіончики. Децентралізація – це виступає штука. Кожен відповідає за свій шматочок. Якути за Якутію, Бурати за Буратію. Боже, Кубань, українці нехай відказують. Житниці як-ніяк. А москалі – за Московію, які питання? Ви всім добре. Це інший менталітет, у них інше мислення. Інше мислення. Ми без цього не можемо. Нехай поспробують хоча б. Ми не спробуємо. Глядите, что мы еще пропоновали. Глядите, Крым – это Украина, так? Оккупованная территория. Так, то ми Так так рахується, мы, белорусы, пропоновали что? Украинцам сдать нам в аренду на 10 год Крым. Мы пендали выпишем на официальных правах москалям от сраку нехай пензуют домой, потому что территория ж фактично наша, мы же ее взяли легально. Ось, мы выгоняем москалев и повертаем Крым в Украине уже без москалев. Як вам така ідея? То все теоретично, все гарно, але фактично то не здійснено. Ні, слухайте, завсёды ось Микола Статкевич, він казав, що навіть самая смелая ідея повинна огучуватися, а мабуть, вона самая классная. Розумієте? Тому ми ось запустили такой, українці, можете, ось, ну, ми братній народ, можете на мене приватно, я як українка вже 100% не здам територію ворогу. Можете не на 10 год. Я меркую, что нам подорвать мост и 5 год копить с колесик выставить. Уплавы пойдут обратно по Скерчу. Не факт, что все доплывут обратно, але это их приватные проблемы. Так, мне потрібен мой стяг. Все, добре, бажаю вам всього найкращого. щиро. Так. Ось таке маленечке сябри інтерв'ю. Я співати не буду, тому що у мене вже севший голос. Живе Білорусь! Жиє! Живе Білорусь! Жиє! Живе Білорусь! Жиє! Живе Білорусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Сябры, сьогодні один з військових білорусів, який обороняє межу, отримав вельми моцне поранення. Його зачепило у голову і зачепило частину тіла.
Давайте разом Волату, його позивною, пожадаємо хутчайшого виздоровлення і повернення у строй. Володу здоров'я! Волату здоров'я! Волату здоров'я! Володу здоров'я! Володу здоров'я! Володу здоров'я! Молоду, здоров'я! Жиє Волат! Лукашенко, ты урод, хопить нищить наш народ! Лукашенко, ти урод! Хопить знищить наш народ! Лукашенко, ты урод, хопить нищить наш народ! Лукашенко, ти урод! Хопить нищить наш народ! Лукашенко, ты урод, хопить нищить наш народ! Лукашенко, ти урод! Хопить нищить наш народ! Живе Беларусь! Жиє! Живе Беларусь! Жиє! Живе Беларусь! Жиє! Живе Беларусь! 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 Дякуємо, Україна! Слава Україні! Героям слава! Мое привитание в Варшаву моим сябрам Этику и Инге. И также мое привитание в Вильнюс моим сябрам Евгену и Александрине. Живе Беларусь! Жиє! Живе Беларусь! Жиє! Живе Беларусь! Жиє! Сябри, хто жадає передати віншаванні, повідомлення у Білорусь, коли ласка, скористайтеся магчимостю. Привітання усій Грушівки! Супер! Орловка! Привітання Зеленому Бору і Вожикам! Серебрянка! Привітання! Бобруйсь! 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 Могильов! Привітання Могильову! Могильов, Брест! Сябри, ми вас вітаємо! Кам'яна Горка, Мінськ, я з вами! Новоградщині, вітання! Ангарська, вітання! Гомелю привітання. Гомель, привітаємо! А ви ведаєте, що з Гомеля зараз до України 3 дня льоту? Відаю, так. Живе Мінщина! Мінщина! Живе Жиє! Польщина! Жиє! Живе Бобруйщина! Жиє! Живе Новоградщина! Жиє! Живе Висівщина! Жиє! Живе Гродненщина! Живе! Берестейщина! Живе! Живе Слобщина! Живе! Сябри, Сумщина! Сябри, я щиро вам дякую за чудовну акцію. Нас почує увесь світ, а саме головне, нас почують білоруси. І вони упевняться, що ми не опустили руки, ми працюємо далі, і ми тільки більше поміж собою гуртуємося, сябруємо ще більше. І ось така пригожа Білорусь, яку ми будемо будувати разом, нас чекає попереду. Не диктатура, а ось така з усмішками, щиростю і яскравістю. Мені. Все, дякую. Сябри, я припиняю стрім. Усім щирий дякую. Живе Білорусь! Живе!